Це двері, які ведуть до підвального приміщення будівлі кінця 19 століття. Спочатку будинок слугував житлом для купців, пізніше тут знаходилися громадські місця та державні структури, розповідає краєзнавець Сергій Ганицький. Для більшості черкасців вона як заклад харчування. Воно в першому поверсі, як і в давні часи, і по сьогоденні якраз розміщені різні заклади. А ось другий поверх, він був закритий. Насправді там розміщувалося багато різних структур. Одна із останніх – це була спілка письменників Черкащини. На цеглі, з якої викладені стіни підвалу, збереглися ініціали власника цегельного заводу. У приміщенні залишилися речі з радянських часів. Нині тут проводять ремонтні роботи. В радянські часи використовувалися під різноманітні, скажімо так, для зберігання всього, що можна було зберігати, під якісь магазини, складські приміщення і тому подібне. На цій інформаційній дошці згадується про будинок купця Бєлохова, про те, що ось, ймовірно, є дві версії, що одна якраз в цій будівлі розміщувалася, і купець Бєлохов у 1908 році відкрив синематограф в місті Черкаси. Поруч у сусідній, колись 1,5-поверховій будівлі, є схожий підвал площею 200 квадратних метрів. Нині тут виставкова зала музею Кобзаря. Так само, як і сусіднє, воно має давню історію, розповідає завідувачка музею Ольга Шарапа. Ця будівля, яка належала купцям Цибульським, вона була 1,5-поверховою. Перший поверх – житлове приміщення, а в підвальному приміщенні знаходився магазин, який називався «Він» і других заморських товарів. На початку ХХ століття приміщення було перебудоване. Добудований другий і третій поверх, очевидно, зроблена реконструкція і першого. І в 89-му році, коли відкривався музей Кобзаря, це приміщення нам дісталося в доволі занедбаному стані. Ця архітектура, оці арки були закладені старою совєтською цеглою, вставлені були двері якісь. Знаєте, тут були на стінах, на цегляних стінах і написи, якісь там залишки написів депутатів трудящихся. От такі засідання колись тут якісь проходили. Ми тут знаходили і залишки добротного, якісного паркету з червоного дерева. Зі слів Сергія Ганицького, такі підземні приміщення не єдині в Черкасах. Як згадують, скажімо так, люди трошки старшого віку, що подібні ходи тягнулися якраз практично до нинішнього приміщення, де розміщений Ерік. Хоча, подивившись ось там, можна побачити, що певні частини десь замуровані, кладка пізнішого часу, і, можливо, це вказує на те, що якраз певні роботи в цьому напрямку проводилися. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини.